Нещодавно на Волині правоохоронці завадили продажу історичної пам'ятки України. А саме ось цієї кам'яної плити із зображенням святого воїна, ймовірно, святого Дмитра, яка могла бути окрасою одного з храмів Галицько-Волинського князівства. Раніше ми вже розповідали про знахідку, нині її направили на експертизу, аби визначити вік та походження. Тим часом є припущення, що цей скарб може бути саме із Волинської області. Дмитрій Солунський, він є і покровитель міста, центральної нашої частини міста Луцька, тому що, власне, в храмі Дмитрія Солунського, де кафедральна 16 у нас знаходиться, там він стояв храм, був похований Любарт, будівничий нашого замку. І тому ми сподіваємось, коли почнуть вивчати, тим паче, що він був покровителем воїнів, тих, хто воює, і зображений він зі списом Дмитрій Солунський, тому в нас є такі на сьогоднішній день догадки, що це може бути або із храму цього, або одного із храмів. Митрополит Луцький та Волинський Михаїл вважає, що такі пам'ятки варто територіально залишати там, де їх знайшли, а не вести усе до столиці. Я думаю, що це буде справедливо, коли тут її віднайшли, тут вона повинна і знаходитися. Тому ми звернулися до відповідних органів і народних депутатів, щоб цій пам'ятці віддати належне пошанування, вона повинна залишитися в Україні, тому що не може знайшли, ситуація розвивалася тут, в Новолині, а все забирають в Київ. Нині кам'яну плиту досліджують у Національному музеї історії України. Фахівці встановили, що її було створено ще у 12-13 столітті. Археолог музею Максим Левада зазначив, що ця пам'ятка точно залишиться у Києві. За словами фахівця, скарб було виявлено на одному із незаконних аукціонів, де плиту намагалися продати. За підтримкою Офісу генпрокурора її вдалося вилучити. Ну, вибачте, плита була на продажі. Чому музей або заповідник не зробив заяву про злочин? Вони ж всі дивляться ці сайти, такі самі, як і я. Я вам зараз можу накидати купу лотів з Луцька або з Волині, продається в інтернеті. Дуже цікавих археологічних предметів. Тому цю унікальну знахідку будуть зберігати та виставлять на огляд у Національному музеї історії України. Я не буду комплектувати фонди ніякого іншого музею. Луцький музей так само може відслідковувати лоти і давати заяву. Якщо музей зацікавлений і він проявить ініціативу, наші реставратори, вони зараз спеціально їздили, навчалися, вони роблять чудові копії, вони фактично не відрізняються. Ми можемо зробити копію для будь-якого музею, який побажає. Також фахівець розповів телеканалу «Конкурентів», звідки точно походить ця пам'ятка, нині достеменно невідомо. Однак археолог Максим Левада неодноразово наголосив, що до Волині вона стосунку немає. Чи дійсно це так, ще мають з'ясувати. Що цікаво, у музеї припускають, така плита із образом святого може бути не одна, а кілька.